За тиждень стартує перший міжнародний книжковий фестиваль у Дніпрі «Book Space». Організатори запрошують із 28 по 30 вересня змінити місце проживання і переселитися на площу перед облдержадміністрацією. Частина подій відбудеться і в приміщенні ОДА, і неподалік інклюзивного парку. Анонсують кілька тематичних програм, серед них розмови з дніпровськими авторами і література АТО. Загалом у програмі фестивалю більше 130 подій. Ми дуже намагалися в цей перший рік зробити програму максимально широкою. Нам хотілося привести максимальну кількість різних авторів в різних програмах, в різних напрямках, щоб дніпряни могли з усім потрошку познайомитися і все потрошку скуштувати на смак. Тому у нас буде і історична програма, і бізнес-програма, і дитяча програма, і видавці представлять свої новинки в межах видавничої програми. Приїде, напевно, до 80 авторів, якщо рахувати і тих, кого запрошував на пряму фестиваль, і тих, кого для нас запросили і привозять видавці.